Невідомі безпілотники атакували територію Росії. Начебто два БПЛА вдарили по нафтопереробному заводу у селищі Усть-Луга, де серед іншого виготовляють авіаційний газ. Коля, а що ти взяв за дрон? Вірив, що я? Я слышав. Я думав, це подушка їде. А це дрон летів, оказується. Да? Да. Та ні, тут жало. Вот моя, а все круче. Только что беспилотник пролетел над нами. Походу в резервуары транснефтьевские. Сейчас там горит все. Не видно на телефоне. Но взрыв был мощный. Завод «Новатек» знаходиться у береговій зоні майже в тисячі кілометрів від українського кордону. І це, якщо рахувати по прямій. Тут переробляють стабільний газовий конденсат, кінцеві продукти, нафта, газ, дизельна фракція, мазут. Поруч з виробництвом спеціалізований термінал, де завантажують продукцію на експорт. За даними Росмі, лише минулоріч звідси пішло понад 7 мільйонів тонн нафтопродуктів. В момент атаки безпілотника поруч з причалом перебувало три танкери під прапорами Бельгії, Оману та Лівії. Чи були вони пошкоджені – невідомо. Начебто удар БПЛА припав на 100-кубову ємність з газовим конденсатом. Вогонь перекинувся ще на дві, що знаходились поруч. Керівництво «Новатек» заявило, що зупинило технологічний процес, 150 осіб евакуювали. Такий клас цілий, як нафтові, газові резервуари, тобто нафтопереробні заводи, нафтосховища, газосховища, там все подібне, воно для дронів камікадзе є зручною, ну, неправильний термін, але я так скажу, м'якою ціллю. Тобто вона зручна, вона масштабна, вона велика, там можливо допуститися певних похибок і все одно вразити, ну, якийсь резервуар. Враження резервуару, наприклад, запалювальним боєприпасом призведе до масштабної пожежі, яка цілком може перекинутися на інші резервуари. Тихої ночі не було і у Тулі. Якщо вірити голосуванню в місцевому пабліку, то вибухи чула майже тисяча осіб. Офіційно влада Тули запевнила, що на відео роботи російського ППО постраждалих або пошкоджень інфраструктури немає. Неофіційно відомо, що БПЛА долетіли до Тули не дарма. Там знаходиться завод «Щегольський вал», який, власне, і виробляє системи ППО «Панцер-С» та «Панцер-С-1». Ті самі, які б і мали захищати російське небо, яке далеко від лінії фронту та Кремля стає все дірявіше.